Я будую двохповерхневий будинок і, звичайно ж, мені треба сходи. Спочатку я хотів зробити сходи з поворотом на 180 градусів, але потім зрозумів, що такі сходи займають дуже багато місця і мені було незручно, і тому я передумав і перепланував на сходи з поворотом на 90 градусів. Ось. І повертаючи одразу направо, я захотів собі сходи, які будуть підійматися на площадку. Ось вона промальована. І потім підніматися на другий поверх. Так от, я подумав, що я дуже легко намалюю нову драбину з поворотом, і ця драбина буде закінчуватись десь ось тут. Я потратив приблизно 6 годин на те, щоб просто порахувати і помалювати. І в мене нічого не вийшло. І я дуже радий, що знайшов сайт Perpendicular Pro, на якому ви можете просто задати певні параметри своєї драбини і отримати вже повне креслення. І при цьому можна ще й отримати 3D-візуалізацію. Це дуже круто. І це мене насправді просто врятувало. Коли у вас вже є готове приміщення, ви не можете особливо впливати на ширину пройому, хоча іноді можна щось зробити, і не можете впливати на висоту вашого пройому. Але ви можете погратися з варіантом змінити кількість сходинок на верхньому прольоті і розрахувати, наприклад. Да? І, до речі, ця програма вам одразу скаже, це зручні сходи чи незручні сходи. Найприємніше це, звичайно, те, що я можу отримати креслення з розмірами. Але в додаток до цього ви ще можете і зробити 3D-візуалізацію, покрутити ось так, зрозуміти, де у вас, що у вас, знизу, зверху. Це дуже допомагає. Так, звичайно, ви можете помітити, що в моєму варіанті я роблю металокаркас не зигзагом, ось таким, я роблю з тетивою. Але найголовніше, що мені треба, це дерев'яна поверхня, тобто нульова поверхня. Саме ці дерев'яні сходи я і промалював собі на стіні, і вже відштовхуючись від них, вже намалював собі свій металокаркас. Я думаю, що з цим впорається люба людина, яка збирається щось будувати у своєму будинку. Завдяки ось такому лазерному рівню я зміг дуже легко побудувати своє креслення прямо на стіні. По рівних вертикалях та горизонталях я був дуже вдячний компанії Intertool за надану можливість користуватися саме цим лазерним рівнем. Хочу наголосити, що рівень треба укомплектовувати якоюсь стійкою. Ось ця тринога у мене насправді від фотоапарату. Але я приловчився використовувати саме завдяки цій тринозі лазерний рівень, і у мене все дуже гарно вийшло. Я вплоть до кожного міліметра розмалював свої всі лінії. Вийшло ось таке креслення. Завдяки лазерному рівню та сайту Perpendicular Pro я отримав креслення у натуральному розмірі. Я отримав кінцеві поверхні, тобто саме дерев'яні сходи і деталь, яка знаходиться під сходами. Ось ця. Ось ця деталька російської подступенок чи подступенник, не знаю. Після того, як я все розмалював і розкреслив, я почав вирізати сталеві деталі. Так вийшло, що мої деталі були дуже іржавими, бо я їх банально забув під дощем на вулиці. І мені прийшлося вичищати всю іржавчину, всю іржу від поверхні. Я використовував для цього пелюстковий круг, а не карщітку з ворсинками із проволоки. Я спробував і те, і, як на мою думку, швидше і краще знімав іржу саме пелюстковий круг. Зернистість була та, яку я знайшов найпершу. По суті, у мене були старі круги, у мене там була 80-ка, 60-ка. В общем-то, насправді, чим крупніше, тим краще. Тобто, берете там 40-ку або 60-ку і знімаєте всю іржу, якщо вам треба. Найперше, що я почав робити, це основний прольот, тобто наша площадка, яка має квадратну форму. Це буде зроблено з труби розмірами 5 на 10 см, товщина приблизно 2,5 мм. Підрізавши під кутом 90 градусів всі свої частинки, я зігнув перші деталі в Г-образну фігуру.
Буде 4 ось таких підпірки. Буде 4 ось таких деталі, які мають п'ятку і будуть підпирати і підтримувати нашу площадку. Завдяки кресленню, яке у мене вже на стіні, я дуже легко і чітко, попадаючи міліметр в міліметр, виставляю свій майбутній каркас, який буду потім зварювати. За допомогою рухомого транспортиру формую кінцівки своєї тятиви. Які помилки я вже встиг зробити. В процесі будівництва після початку я прийняв інше рішення та змінив положення своїх сходів. Мені повезло, і цей варіант вписується у мій простір. Друга моя помилка – це те, що я думав, що я сам намалюю сходи, не маючи ніякого досвіду. У мене нічого не вийшло. В кінці я вже просто методом научного тику вимальовував свої тятиви, і завдяки ось такому транспортирчику, який може показувати градуси і фіксуватися на певних градусах, я вже майже дійшов до феншуя. Тобто, коли у мене є певний нахил, який приходить у цю площадку, потім є такий самий нахил, і саме головне, щоб ця нижня сходинка не була дуже близько до моїх дверей. Методом научного тику можна щось дуже схоже зробити. Але це просто мозговинос откровенніший, тому не раджу цього робити. Раджу одразу зайти на сайт Perpendicular Pro. Це не реклама, просто він мені дуже допоміг. Я завдяки ньому отримав креслення, 3D-візуалізацію. І все, мені більше нічого не треба було. Мені залишилось просто намалювати це все. Завдяки ось такому лазерному рівню від компанії Dertool, за що я їм дуже вдячний насправді. І тепер зробити, по суті, примітивну роботу. Порізати детальки, по рівню їх тут скласти, поварити, задюбелити у свою стяжку. До речі, стяжка. Тут у мене є тепла підлога. Але я це заздалегідь знав, що у мене буде тут ці сходи, і під них треба залити окремі ділянки, які не будуть мати труби з теплою підлогою. Ви розмальовуєте свої дерев'яні деталі, тобто вже фінальну поверхню. Приступайте до того, щоб розмалювати свій металокаркас. Він може бути у вас трошки іншої форми, але мені здається, що такий варіант, коли у нас просто тятива, на яку наварений кутник, на яку вже фіксується сходинка, це найпростіший, найелементарніший варіант для того, щоб зробити це самому, не маючи ніякого досвіду. Беру кутник і на одній стороні я виймаю 90 градусів, а на іншій стороні роблю надріз болгаркою. Таким чином я можу цю деталь зігнути під 90 градусів і вона в мене залишиться якби цільна. Але зауважу, що коли я згинаю таку деталь, то вона тріскається і там все одно треба буде проварювати. Цей спосіб не дуже вдалий, бо ми маємо дуже велику щілину, яку просто так не заварити. Для зварювання деталей під кутом в 90 градусів дуже допомагає спеціальні магнити для сварки, які якраз формують ці 90 градусів. Але постійно перевіряйте себе на кожному етапі зварювання, тому що від роботи, від нагріву деталь може покрутити, і зайва перевірка себе не завадить. Після зварювання знімаю зварний шов, але це може навіть і зайве. Наприклад, бокова частина буде зашиватись деревом і її не буде видно, тому ви можете його не знімати. Але продумайте свою конструкцію до кінця і зрозумійте, де вам треба зняти зварку, а де можна залишити, щоб робити менше роботи. Але у мене тут свій феншуй і своє бачення красивого, тому я це все знімаю. Друга тятива готова, приварив п'ятку і прикладаю. І перевіряю, як воно встає до мого каркасу. Тримається. В мене буде 13 сходинок, тому виготовив комплекти з кутника. Кутник зі стороною 5 см і товщиною 4 мм. Насправді, можливо, навіть це зайва товщина і можна робити з більш тонкого матеріалу. Бо основне навантаження буде якраз іти на наші тятиви і на цей каркас. Хочу ще зауважити, все, що зараз я показую і розказую,
я роблю не як профі, який в цьому дійсно розбирається, а як людина, яка щось вміє робити руками і робить інтуїтивно, зараз сходи з металокаркасу. Які помилки ви можете ще зробити? Ви повинні розуміти, на якому рівні у вас буде чистова поверхня, тобто вже плитка, наприклад. В моєму варіанті від цієї стяжки буде ще плюс 1,5 см, тобто приблизно 7 мм на клей і 7 мм на товщину самої плитки. Те саме треба розуміти і по другому поверху. Ось тут будуть сходи, будуть приходити в підлогу другого поверху. І там у мене буде ламінат. Там така сама ситуація, 1,5 см додаємо, бо буде підкладка під ламінат і товщина самого ламінату. Виготовлення металокаркасу під дерев'яні сходи будуть зніматися у режимі відеощоденника. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити.